оголошується відкритим. Принаймні, провадження розглядається заява представника потерпілих про відвід головного суду Кравченка, який дійснив розгляд відводу головучому в цьому кримінальному справі. Секретар Дія Фабрицька. Судове засідання з'явились прокурор Тернієв, прокурор Чешихіна, захисники Цибенко Величик, обвинувачений Росошанський потерпілий Дрінян і представник потерпілого Кравченка. Також відповідається про те, що стане вкусно до конкурсу інформатом. Дякую. Справа розглядається в обучному суді Голованович, секретаря Бородовицької. Прокурорів Тедеєва Чешихіної, представника потерпілого Кравченка, потерпілого Дуняка, захисників Цибенко Левчик, правильно, і обвинуваченого Росошанського. Так, всіх треба, хто є учасник. Якісь заяви або питання, можливо, прокурор? Чи прокурор, захисники? Хто? Захисники? Ми. Заявник хто? Так, немає. Обвинувачення вас немає? Добре. Тоді переходимо безпосередньо до розгляду заяви. Заявник, будь ласка, обґрунтуйте свою заяву про відвід головуючому Кравченку. Значить, 27 квітня цього року я приступив до виконання повноважень представника потерпілих у справі. Про відвід Кравченку, пам'ятаєте, да? Не отак? Я пам'ятаю, да. Так. Це відвід, да, я зрозумів. Відвід, відвід судді Потапенко доручив розглянути судді Кравченко Максима Володимировича. Я вважаю, що він не має права розглядати заяву про відвід судді Потапенко, оскільки відповідно до частини 2 статті 76, яка вказує на недопустимість повторної участі судді у кримінальному провадженні, суддя, який брав участь у кримінальному провадженні в суді першої інстанції, не має права брати участі у цьому ж провадженні в судах апеляційної та касаційної інстанції, а також, підкреслюю, у новому провадженні після скасування вироку або ухвали суду першої інстанції. На вашу думку, він приймає участь у новому розгляді? Так, на нашу думку, на мою думку, він приймає участь у новому розгляді. Все у вас? Да. Через то я вважаю, що є наявні обставини, що викликають сумніви його неупередженості. Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. Думка інших учасників прокурора, будь ласка. На минулому засіданні, саме 8 травня, не розглядалося кримінальне провадження по суті. Розглядалося тільки клопотання адвоката потерпілих про відвід головуючому саме той судді, яка розглядає заново це кримінальне провадження. У зв'язку з тим, на нашу думку, стаття 76, взагалі, на яку посилається адвокат потерпілих, вона не підлягає застосуванню за таких обставин, тому що кримінальне провадження по суті не розглядалося і відповідно не підлягає задоволенню, оскільки взагалі це не та статті. Почуємо. Це інший прокурор. Підтримайте, так. Захисники, будь ласка, почуємо. Ваша честь, я вважаю, що заява представника потерпілого є незаконно необґрунтованою. З даної приводу свою позицію висказав ще касаційний суд в 16-му році, де в своєму листі від 16.06.2016 року всім судам, в тому числі апеляційних інстанцій, судам першої інстанції, він вказав про те, що відвід судді, який розглядає відвід іншого судді, не допускається кримінальне процесуальне законодавство. І взагалі такі заяви, цитую, заявлення такому судді відводів можна розцінювати як зловживання правом на відвід з метою затягування кримінального провадження та діючи відповідно до статті 4 статті 81. Залишати такі заяви необхідно без розгляду. Що відбувається в даному випадку? Потерпілі представники затягують цей кримінальний процес, зловживають своїми процесуальними правами. Тому я взагалі прошу залишити цю заяву без розгляду, оскільки
вона незаконна і безпідставна. І представник прокуратури абсолютно правильно сказав, що представник потерпілого невірно тлумачить положення статті 76 Кримінального процесуального кодексу, оскільки суддя Кравченко в кримінальному процесі при розгляді заяви про відвід фактично не приймає участі. Він розглядає такі окремі питання щодо відводу судді Потапенка. І кримінальний процесуальний кодекс не забороняє йому цього робити. Почув, з інших захисників якась окрема думка чи? Ну, власне кажучи, окремої думки немає. В продовження того, що озвучено було моїм колегою Цибенком, я хотів би доповнити. Виходячи з логіки, яка такими заявами супроводжує оці постійні переноси і фактично не допускає нас і складує неможливість подальшого розгляду справи по суті, ставить під сумнів взагалі доцільність самого судового розгляду. Якщо проаналізувати всі ці дії, то зрозуміло, що наступне, і це не буде таємницею ні чимось таким величезною таємницею, наступна заява, яка буде звучати, це відвід всьому складу Бухівського суду. В цьому я впевнений, в тому іде елементарне, я вже закінчу ваше життя. Представника, можливо, він цього не знає. Я не хочу і не претендую на правдивість своїх слів, але я, попереджуючи можливі дії, звертаю увагу про те, що будь-якою ціною поставлено затягування розгляду по суті кримінальної справи. І не більше. А всі ці заяви, вони нічого інше. Я скажу, потерпіли, хто? Ваша думка? Моя думка така, що суддя, який вже вів суд першої інстанції, він вже про себе сказав, своє слово сказав, своїм рішенням. У нас вже з того часу йде до цього судді недовіра. І ми не довіряємо цьому судді. І ми проти того, щоб він навіть відвід іншого судді робив. Тому що ми йому не довіряємо. Він... Це ваша правда. Не довіряємо. Хочу. Ваше бачення, будь ласка. Я підтримую думку своїх захисників. Так, будь ласка. Ваша честь, то, що була висказана думка захисників обвинуваченого, що ми будемо заявляти відвід Бухівському суду, це такого не буде. Ми віримо в неупередженість Бухівського суду і знаємо, що тут є справедливі судді, які зможуть прийняти законне рішення. Так що це все слово. Все, треба немає. Я вам дякую, що поділяється на Шановні мої, поки що зараз,
Скільки часу? 2 місяці, 3 місяці. Скільки часу саме там же ще буде? Так по Богу йде суд вже третій рік. Абсолютно нічого не треба робити.
просто справу готовить. Тянулося, і потім з твоїм рішенням просто може вже треба піти. Чому ви через свічу суддю не знайшли? Там три дні. Я навіть писала, просто розумієте, от я знаю, як я не юрист, на жаль, я написала заяву, у мене є ця заява до слідчого суддя. Просто якби я ще отримала відмову тут, то це було. До речі, є ж, не завжди суд приймає рішення. У мене такі цікаві відписки від прокурорських відомостей. Так, а слідчий суддя зобов'язує? Або не зобов'язує. Саника Петерфілов Кравченко, Петерфілов Доняка, Списників Цибен Куличика. Виновачено на Сушанського зону, що зареєструватися на обов'язковому суду Київського області місця Буки. Заяву Саника Петерфілов провідив головуючого судді Кравченка Максима Володимировича, провадження судді обов'язковому суду Київського області. Провадження судді обов'язковому суду Київської області, потрібно на провадження судді Київського суду Київського з номером 12051-105-288-358-3815-15 року Ростушанського Дмитра Євгеновича, вчинення злочину пробачення вчителя на 2 статті 286 КНАП до СОКИ. 27.04.17 року головуючому судді був заявлений від Віктору, цього відводу відповідно до автоматизованої системи документів обліку суду та дійсно цього головуючого судді Кравченком. Під час розгляду відводу головуючому також заявлений від Віктору, зв'язку з тим, що суддя Кравченко вже був на собі в цьому кримінальному провадженні, який був скасований на новий розгляд. Представник потерпілого залишив це питання на розсуд. Заявник представник потерпілих підтримав свою заяву, прокурор заперечив протокол заяву, потерпілих підтримав свого представника, зазначив, що не довіряє судді Кравченку. Захисники та обвинувачені заперечували, оскільки така процедура не передбачена КПК України, а лише є намаганням затягнути розгляд провадження. Особа, які заявлено відвідували судді обласного суду Київської області Кравченку, повідомили під час місця заяви, пояснень щодо заяви не надавав. На вказаних обставин судом визнано неможливим проводити розгляд заяви про відвід за відсутністю судді Кравченка, слушав думку учасників. Суд встановив такі обставини. Положенням частини 2 статті 76 КПК України визначено, що суддя, який брав участь у кримінальному провадженні в суді першої інстанції, не має права брати участь у цьому ж провадженні в судах апеляційної касаційної інстанції, а також у новому провадженні після скасування вироку або ухвали суду першої інстанції. На розгляді в обласному районному суді Київської області було вирішення питання про кримінальне провадження справа номер 363/22/20/16 КПК, провадження номер 1 КПК 78/18 за обвинуваченням Ростушанського Дмитра Юрійовича, вчинення злочину пробачення частини 2 статті 256 КПК Кодексу України. 24-18 року головуючому судді був заявлений відвід. Розгляд цього відводу відповідно до автоматизованої системи документу обігу суду здійснюється головуючим суддею Кравченком. Під час розгляду відводу головуючому також був заявлений відвід у зв'язку з тим, що суддя вже виносив вирок в цьому кримінальному провадженні, який був скасований. Суд вважає необґрунтованим доводи заявника та посилання саме на статтю 76 КПК України, оскільки заявлення відводу судді, який розглядає відвід іншого судді, прямо не передбачений нормами КПК України. Суддя Кравченко не приймає участі в новому розгляді справи по суді. Він жодним чином не висловлює свої думки щодо суті обвинувачення, лише розглядає підстави і буде головуючого судді Кравченка. Відповідно до чинного законодавства, в разі відсутності врегулювання певних відносин у законі, може застосувати аналогію закону. Суд звертає увагу, що, наприклад, положення статті 40 ЦПК України передбачено, що судді, який розглядає заяву про відвід, не може бути заявлений відвід. Крім того, свою думку щодо неможливості заявлення відводу судді, який розглядає заяву про відвід, висловив і ВССУ з розгляду цивільних і кримінальних справ. Вирішуючи вимогу заяви, суд вважає, що доводи заявника не є обґрунтованими, більш того, така процедура не передбачена нормами КПК України. Таким чином, заявлений відвід Кравченко не містить належних підтверджених даних, які свідчили про наявність таких підстав
відводу, що передбачено зазначеним нормами КПК України. Керуючи статтями 75, 85, 81 та 76 КПК України, суд ухвалив задоволення заяви представника потерпілого від головуючого судді Кравченка Максима Антоновича, ведучись в розгляді кримінального провадження 1 КС 309-18 про відвід головуючого судді Потапенко відмовити. Ухвалу оскарження не підлягає, суддя Піпі. Зміст ухвали зрозуміли? Справа сьогодні буде... Ні, ви дуже швидко говорите. Почитаємо. Справа буде повернута до канцелярії. Ні, не до канцелярії, до судді, який розглядає. Розпишіться мені, будь ласка, цю хвалу, тому що він прийняв. Що він прийняв? Відмова про вас прошу. Нам відмови? Скільки це? Суддю набило. Я снів, так. Не врегульовано. Це пішати, власне, на це А ми завтра будемо прокурором. Так, що прокурор там зробить? Ми скажемо, яке свавілля. Яке свавілля робиться. Прокурор ні до чого тут? На кваліфікаційну комісію треба подавати. Це одна шайка. Да? Куди подавати? Кваліфікаційну комісію на суддів. На суддів, так, треба подавати попитання. Скаргу треба подавати. Я буду надалі добросовісно продовжувати знайомитися з матеріалами справи. Ухвалу суду, щоб знали, бачили, розуміли. Ну, так ми повинні її отримати. Так ви отримали зараз свої подавати, то що ви подавали клопотання, і рішення ухвалу суду. Скажіть, будь ласка, ви що-небудь про цю ухвалу сьогоднішню? Ви задоволені чи не? Ні, я просто в шоку. Як це таке може бути, щоб суддя, який в першій інстанції, який проводив судове засідання, ну як вам сказати, упереджено, і знову він має, приймає участь у відводі судді. Це і незаконно, і неправильно. Я вважаю, що це тут якийсь зговор між прокурорами і суддями. Ну, дуже дивно, да, що прокурори підтримують адвокатів. Прокурори, які... Прокурори повинні якби, ну, підтримати сторону закону. Да, захищають та терпіли. А вони підтримують... Да. А не захищають злочинців, убивців. Отака в нас система, отакі в нас судді, такі в нас прокурори. І такі слідчі органи. Ми вже це все пройшли і бачили. Все построєно на хабарях. Щоб ви розуміли, новий адвокат потерпілих родини Світлани Саватинської, Ірини Назумовської по справі ДТП, він попросив час для ознайомлення у суді, для ознайомлення справи. Суддя відмовила, тому він подав на відвід судді. І розглядати відвід судді назначили суддю, який вже в першій інстанції колись ухвалу виносив не на користь родини. І вів справу, упереджено, що потім це рішення було оскаржено. Тобто, звичайно, у батьків, звичайно, така позиція, що це суддя може винести не упереджено. Але ми бачимо, що зараз відбуваються дуже такі дивні події, а ще судові засідання в тижні буде кілька разів на тиждень, мало що вистачить туди. Тому що ми бачимо, що зараз от перші ухівці, як це таке, більш-менш об'єктивно, а зараз вже починаються такі отходи.